Компанія TIE – абсолютно новий гравець на ринку ноутбуків, проте вони презентували одразу три лінійки – Rational, Imaginary та Pro Complex. І сьогодні ми з вами подивимося на лептоп з бізнес-сегменту під назвою Pro Complex 17. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Кришка дисплея та нижня кришка ноутбуку з металу, а накладка біля клавіатури з пластику. Чорне матове покриття виглядає доволі непогано, проте зовсім непрактичне. Відбитки пальців, що залишаються на верхній кришці, доволі складно прибрати навіть ганчіркою мікрофіброю. На кришці дисплею розмістили логотип компанії. Проте, якщо ви очікували на підсвітку, як в яблучних лептопах, то вона відсутня. На нижній кришці доволі широка решітка охолодження, яка вправно справляється із своїм завданням. На лівому торці розмістили вхід для кабелю заряджання, роз'єм HDMI, USB 3.0 та 2 Type-C. Один з них з підтримкою Thunderbolt та Power Delivery. На правому торці вхід Ethernet, кнопка увімкнення, USB 2.0, microSD картридер та роз'єм для навушників. Клавіатура тут повноформатна із цифровим блоком та має підсвітку, змінювати яскравість якої можна за допомогою гарячих клавіш, а ще змінювати колір у застосунку Control Center. Ви можете обрати колір підсвітки, який вам імпонує, проте додаткових ефектів хвилі, райдуги чи дихання тут немає. Програмувати кожну клавішу чи окрему область також неможливо. Тому цю підсвітку навряд можна назвати RGB, скоріше Multicolor. Що приємно, є окрема клавіша для літери G. Ноутбук важить близько 2,5 кілограмів. І варто визнати, що 17-дюймові мобільні робочі станції – це не найкраще рішення, якщо вам часто треба пересуватися із місця на місце. Ноутбук отримав великий IPS-дисплей розміру 17,3 дюйми з роздільною здатністю Full HD та стандартною частотою оновлення 60 Гц. Екран має доволі непогані кути огляду та яскравість, що дозволить працювати у приміщенні. За прямих сонячних променів яскравості буде недостатньо, хоча матове покриття захищає дисплей від бліків. Верхня кришка при відкритті трохи піднімає корпус над поверхнею, що створює додатковий простір для охолодження та ховає нижню рамку дисплея. Показники колірного охоплення Adobe RGB та sRGB виробником не вказані. Тому рекомендувати цей ноутбук для людей, які професійно працюють із кольором, ми не можемо. Ноутбуки лінійки Pro Complex призначені для різноманітних завдань – від роботи в Photoshop до найпростіших ігор. Проте моя конфігурація навіть потягне монтаж відео у роздільній здатності 4К та має доволі непогану систему охолодження, що дозволяє уникнути тротлінгу. Мій екземпляр отримав камінь Intel Core i7-1260P, 12 ядер, 16 потоків із максимальною частотою 4,7 ГГц та інтегрованою графікою Intel Iris Xe. На борту 32 ГБ оперативної пам'яті формату DDR4 3200 МГц. Максимальний обсяг оперативної пам'яті становить 64 ГБ, і на материнській платі є два слоти для оперативки. Один зі слотів є вільним, тому при купівлі ви можете одразу встановити ще одну планку оперативки. Зберігати свої файли можна на твердоцільному накопичувачі обсягом 1 ТБ M.2 SSD. Ваші дані буде захищено криптографічним модулем TPM 2.0. А от можливості встановити ще один накопичувач SSD, наприклад, формату M2, або ж повноформатний ноутбучний 2,5 дюйми HDD, тут немає. У застосунку Control Center ви можете вибрати режими роботи – від тихого до продуктивного. У тесті на тротлінг ноутбук добре себе проявив, продемонструвавши відсутність падіння частоти процесора при роботі з максимальним навантаженням. У тесті SineBench камінь показав блискавичний результат в одноядерному тесті. Хоча і в багатоядерному тесті він наблизився до Intel Core i9-9880H. Хоча рекомендувати цей ноутбук для сучасних AAA-проєктів важко через відсутність дискретної відеокарти. Система охолодження має помірний шум, у повсякденному користуванні майже не активується. В CSGO можна досягти 80 FPS, якщо встановити найнижче налаштування графіки та не застосовувати анізотропну фільтрацію. У Valorant з найнижчими налаштуваннями можна досягти 80 FPS, дається в знаки відсутність бодай якоїсь дискретної відеокарти. Приєднатися до мережі можна не лише дротовим шляхом, але й з Wi-Fi модулем, який підтримує стандарт Wi-Fi AX, а приєднати свої бездротові аксесуари
товари за допомогою Bluetooth. Веб-камера підтримує функцію Windows Hello з технологією Secure Bio, а в інших конфігураціях сканер відбитку пальців буде вбудовано у кнопку увімкнення. Ноутбуки лінійки Pro Complex за заявою виробника витримують до 17 годин роботи на одному заряді. Звісно, це лише маркетингові показники, які дуже рідко відповідають дійсності. В моїй конфігурації встановлено акумулятор на 73 Вт/година. У комплекті буде компактний блок для заряджання потужністю 90 Вт. За мого користування ноутбук витримував у середньому 11 годин роботи на одному заряді. Безумовно, все залежить від сценарію використання, рівня навантаження та яскравості екрану. Проте, як ви зрозуміли, на цілий робочий день без підзарядки цього ноутбуку вистачить, що наразі актуально. Tuye Pro Complex – лептоп з металевим корпусом, хорошим IPS-екраном, гідною автономністю та потужністю достатньо для роботи у Photoshop, монтажу 4К-відео та невибагливих ігор. Звісно, перевагою є можливість апгрейду оперативної пам'яті та великий дисплей. Часто проблемою нових брендів, і Tuye, зокрема, є відсутність унікальної пропозиції. Чи зайдуть ці ноутбуки для користувача, звісно, покаже час, проте варто нагадати, що навіть деякі великі гравці колись заходили на ринок України невідомим брендом. Якщо вам сподобався цей ноутбук, то посилання на нього я залишу в описі під цим відео. А ви поки що можете поставити вподобайку, підписатися на канал та постукати у дзвіночок, аби нічого не пропустити.